Так, 25.10.2024, дубль 3 моего видео. В общем, розробляем край поля. Сейчас попробую, розкопав я, короче, по кругу, десь там біля метра глибиною, порозривав коріння. Зараз попробую його передком вигорнути. Ось так він зі сторони виглядає. Метровий ковшик висотою, то в діаметрі там більше метра. Оцей кущик. Кущик абрикадабри. Так, ну поїхали. Вот такая обложка по сравнению с таким, ну блин, ну реально в мій рост корняка, красавчик. Ну, я его по кругу раскопал в метр, чтобы я мог легенько его, как неваляшку, как пирамидку такую, расшатать и замолить. Ну, в общем, как-то так. Сейчас покажу со стороны, я стою рядом. Я же таких корчів, конечно, не вываливал. Ось я, і ось він висотою, більше 2 метрів. Ну тут а я десь метра півтора глибиною всередину. Воно так наче на відео кажеться цей, але ж якщо я спустюся, то мені майже по пояс, навіть вище, ніж по пояс, глибина. Да, серйозний кущик, слива якась. В общем, якось так, работаем далі. Нам ще туди. От туди ми почали, зараз позагортають ці кучки. Всім удачі, всім пока. Так, зараз подивимося по времени, що там. Маля каже, скільки я вже тут працюю. Ось, 2, не видно, 2.46. Всім удачі, всім пока.